Перше осіннє похолодання в Чернігові вже починає вкладати на лікарняні ліжка чернігівці, які не встигли збагнути, що літо минуло. Почалась осінь, пора вірусних інфекцій. У людей, у которых снижений иммунитет, достаточно небольшого ветерка, небольшого переохлаждения ног вызывает вирусные инфекции. Тому Чилань завітав у гості до чернігівських терапевтів, котрі поділились найпростішими порадами, як залишитись на ногах на початок сезону гострих респіраторних захворювань. Перше – вдягатись по погоді. Це буде корисно в боротьбі не лише проти вірусів. Очень обидно смотреть на девушек молодых, которые должны в будущем стать матерями, которые в холодную погоду ходят с голыми поясницами, с голыми животами. Это приводит часто к обострению заболеваний почек. Далі прості, але ефективні поради. Правильне харчування бажано чотирьохразове. Обов'язково додавати до раціону вітаміни. Зокрема, корисними в цей період будуть продукти, що містять багато вітаміну С – лимон, апельсин, ківі, гранати. Кроме того, из народной медицины широко используется чеснок. Желательно каждый вечер съедать один зубчик чеснока. Это приводит к тому, что уменьшение вирусных инфекций. Кроме того, мы рекомендуем часто имбирный чай. То есть утром, если вы встали, с утра обязательно сделали зарядку и выпили стакан имбирного чая. Что это такое? Где-то 10 грамм имбиря залить кипятком, настоять и подождать, когда он остынет, добавить чайную ложечку меда. Щодо, так би мовити, народної медицини, то вона у кожного індивідуальна. Про неї і розповіли чернігівці. Прийняти обов'язково вакцину. Обязательно появятся уколы в аптеке, обязательно надо это. А сейчас пить чай с корнем имбиря. Спортом займаюся. Миюся в холодной воде іноді, коли її відключають. Чебрис п'ю, так, м'ята, калина, липа. Любити треба ближнього. Важливо, щоб не захворіти, уникати стресів і перенавантажень, мати повноцінний сон, більше бувати на свіжому повітрі. Вересень-жовтень – час, коли варто після консультації з лікарем проводити вакцинацію проти грипу. Одразу після неї важливо не захворіти. Для того, чтобы помогла прививка, надо, чтобы прошло время, 2 недели где-то прошло, для того, чтобы сформулировался, чтобы был иммунитет. Уже під час самої епідемії вірусів рекомендують ароматерапію, провітрювання та вологі прибирання квартири. Після громадського транспорту, спілкування в колективах – мити руки. Як бачимо, правила досить прості, тому вибір хворіти чи бути здоровим залежить від кожного з нас.